Привіт, це Альони, мої маленькі помічники. Сьогодні гортаємо дуже обережно кусючу книжку від видавництва Artbooks. Давай, відкривай. Давай. Обережно. Що ж цікавого у нас сьогодні в цій книжечці? Колись давним-давно жила собі мама качка з трьома гарненькими каченятами. Що це? Це у нас стрілочка, да? Ми ж читали книжку про гидке каченя. А це що таке, Даня? Його тут точно не повинно бути. Крокодил. Тобі стане сміливості побачити, що там далі. Точно? Тоді перегортай сторінку, але дуже-дуже обережно. Обережно. О, хто це? Крокодил. Крокодил. Справжній велетенський страхітливий крокодил. Але що він робить в цій книжці? Диви, бо ще вкусить тебе за пальчик, а бо подряпає тобі носа. Крокодили люблять усяке таке витворяти. Ану, стережися! Він наближається. Що він робить? Він пожирає літери. Я бачу. Бачу, він літеру з'їв. Яку літеру з'їв? Слово годі. О! О, він літеру О з'їв. І літеру С. Да? Да. Пане крокодиле, немає ж... Де? Тільки не можна один. Їсти літери. Що? Мама, а чому нету второї? Тут теж букви нема, тому що крокодил все з'їв. А, тепер... О, да, і тут. О, крокодиле. О, о, з'їв літери. А, давай дивитися, що ж там далі. Боже, що це він робить, Даня? Он тепер він ще й слова їсть. Букви. Слова і речення їсть. Ого, я не чекала, що буде такий поворот в цій книжці. Давай спробуємо похитати книжку назад і вперед, щоб він задрімав. Помниш? Отак. Баю, баю. Ні, як, да? Не хочу говорити. Ти так? Ага, ну давай дивитися. Він задрімав, здається. Ну-ка, давай, давай, баю, давай. Баю. Фух, спить, як маля. Слухай. Так? Да. Так, а ну-ка, давайте йому щось домалюємо таке, да? Тепер він... Ой, це не тут. Да, а ну ми вже тут були, да? Давай перегортаємо, домалюємо йому юбку, да? Таку спідничку. І капці. Не, стой, мама. Надо... Що, да? Правильно. А, отут було. Ні, там вже немає. Все. А, ти дивись, тепер він вже не такий страшний, так? Навіть дуже смішний. А ну давай, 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 що там далі? Обережно, обережно, пильнуй. Так, здається, йому ця книжка вже поперек горла стоїть. Бачиш, бачиш, він тікає, Даня, він тікає. Ура! Ага, він прокинувся і побачив, що ми йому таке намалювали. Ох-охо, цей пан. Не в захваті він балетної спіднички. Крокодиле, ти не мусиш танцювати балет. Давай перегортаємо. Все, втікає. Втік. Ой-ой-ой, хто б міг подумати, що з книжки буде так складно вибратися. Дивись. Даня, він, здається, не може вийти з книжки. Бачиш, він уперся носом в кінець сторінки. Може, якщо потрусити книжку, він вивалиться? Ану, давай, гарно, гарно, гарно труси, труси, труси цю книжку, труси, отак. Ану-ка, дивимося. О, не допомогло. Але дивися, що це? Дирка. Це дирка. Здається, він, що він робить? Що це він робить таке? Він їсть нашу книжку своїми зубиськами величезними. Дивися, він майже вибрався. Бувай, пане крокодиле. А ті, ну ті дірки. А смотри, тут. Дирку він зробив. А смотри, мам. І що хочу почитати? Давай, ми ж дочитаємо до кінця, потім заново. Ми ж покажемо нашим друзям. Ой, жі.
цікаво. Куди він зібрався? І все. Ова, з цією книжкою якась, здається, халепа, да? Да. Точно. Тоді гортай сторінки дуже-дуже обережно. Ну ж, бо ти зможеш. Отака була у нас чудова книжечка від видавництва Artbooks. Дуже креативна, дуже цікава, інтерактивна. Ви бачили, діти в захваті її читають? Да. Ось, тобі сподобалося, Даня? Так. Да. Да, Дані сподобалось. Тому від нас ставимо скільки? П'ятірку, да? Так. Да. І рекомендуємо. Ну, добре, всім приємного читання і до наступних книжечок. Па-па! Па-па!